У здоровому тілі – здоровий дух. Комунальний позашкільний навчальний заклад дитячо-юнацька спортивна школа номер 8 відзначив круглу дату – 30 років. Школа була заснована 1 вересня 1986 року. З того часу вихованці, а їх більше 4 тисяч, підкорюють все нові вершини спорту. У нашій школі займається около 700 дітей, 6 відділень спортивних. Школа дуже маленька, але в ній тренера дают ту атмосферу детям, любовь, ласку, чтобы привлечь их как можно больше. Директор школи пишається, за останні роки зросла кількість спортивних досягнень випускників. 5 чемпіонів України, 7 майстрів спорту, 18 заслужених майстрів спорту. Чимало дітей здобули розряди. Чим відрізняється 8-я школа від інших школ? Ну, мабуть, тим, що вона, її одразу створювали, це школа в школі. То есть основные отделения находятся в общеобразовательных школах. Здесь находится рядышком бассейн, зал для баскетбола, а остальные отделения находятся отдельно в общеобразовательных школах, в отдельно стоящем здании для бокса. Сейчас на данный момент школа растет, она является младенцем в этом виде, в покорении высот. Палац культури «Саксагань» переповнювали емоції незвичайних гостей. Людей, які не з чуток знають, що таке спортивний дух. Влада Браїлян почала займатися гімнастикою з 6 років. Зараз же дівчина постійно удосконалює уміння. Вже здобула звання кандидата в майстри спорту. Стала призером чемпіонатів міста з художньої гімнастики. Саме трудне – це було починати, а потім, коли я вже поняла, що це моє, это то, чем я хочу заниматься, потом все дальше было легко. Досягнення не лишаються без визнання. Вихованці спортивної школи, тренери та адміністрація були нагороджені дипломами за здобутки в спорті. Долучилось до привітань і духовенство Спасо-Преображенського кафедрального собору. Тепер в закладу є справжній оберіг – ікона та молитва. Оплески в залі не вщухали. Колективи спортивної школи та Палацу культури «Саксагань» вражали глядачів запальними майстерними номерами.